Вогнеборці Тернопільщини продовжують боротися з пожежами на торфовищах. Вчора випадки займань торфу були зафіксовані під Волочиському, Бучицькому та Лановецькому районах. Як повідомили у прес-службі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожежа необлікованих покладів торфу на відкритій території площею понад 1 гектар виникла поблизу села Пушкарі Бучицького району та села Панасівка Підволочиського району. Причини виникнення займань та матеріальні збитки встановлюються. Цього ж дня рятувальники ліквідували пожежу покладів торфу поблизу села Бурсуки Лановецького району. Площа горіння становила понад 1 гектар. Особлива увага вогнеборців зосереджена на недопущенні розповсюдження полум'я в напрямку магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород, який розташований поряд з місцем пожежі. В зв'язку з тим, що пожежа є досить складна і існує загроза газового проводу, який проходить поблизу пожежі, прийнято рішення на місце залучити додаткові підрозділи. Зараз на місці пожежі працює 4 одиниці техніки пожежно-рятувальних підрозділів та 15 чоловік особового складу. Гасіння триває другу добу. За попередніми прогнозами, гасіння буде тривати ще близько доби. Саме гасіння пожежі ускладнюється значною глибиною залягання торфу і те, що безпосередньо осередки пожежі вони розкидані на великій території, а не скупчені в одному місці. Площа займання самого торфу приблизно 1 гектар окремими осередками на площі десь до 3 гектарів сільськогосподарських угідь. На даний час ситуація контрольована, загрози для газового проводу немає, так само, як немає загрози для населених пунктів. Сил та засобів пожежно-рятувальних підрозділів області, залучених до цієї події, наразі достатньо для її успішної ліквідації.